Весна летить. Весна летить, бентежна, ніжна, у квітах, росах чарівна. Фата на вишні білосніжна, така замріяна весна, така тендітна і квіткова, і радісна, і осяйна, весела, ніжна і чудова, така весна, така весна. Чарівний бал весна справляє, і радість від усіль струмить, пташиний хор в гаю співає, а серце ніжністю бринить, і відзивається врочисто в душі оновленій моїй. У синім небі чисто-чисто, в буску аж п'яні солов'ї.